Керівництво Академії гірничих наук України, науковці, представники великих промислових підприємств. Сьомий міжнародний симпозіум «Якість-2015» видався представницьким. У Кривому Розі зібралися понад півтори сотні фахівців гірничої справи, щоб обмінятися досвідом з колегами та поділитися власним баченням перспектив розвитку гірничо-металургійної галузі. До уваги присутніх була представлена технічна виставка засобів оперативного контролю та управління якістю мінеральної сировини. Кожен симпозіум дає толчок к развитию науки. Мы хотели услышать сегодня и новых ученых, и студентов, и аспирантов, и их мысли в этом направлении, потому что вот за этот период, когда проходят наши такие вот симпозиумы, конференции, все наши горнодобывающие предприятия улучшили качество продукции, в связи с этим и возросла наша способность покупательная и производство увеличилось. Вот смотрите, с 2000 года до 2013 больше, чем на 50% по концентрату, на 40% по товарной железной руде. Мы впервые достигли производства окатыши, 24 миллиона тонн окатыши в Украине производят. У ході роботи симпозіуму розглядатимуться питання контролю якості продукції, розробки техногенних родовищ, обговорюватимуться економічні та екологічні теми. Ми кожен рік приймаємо участь в таких форумах, які проводяться, як ми вважаємо, в столиці горно-рудної промисловості України. А в зв'язку з нашими деякими там подіями в країні, це вже і горної промисловості всієї, можна сказати, України. Актуальность вопроса, который сейчас поставлен, является для нас, мы считаем, для Федерации работодательных горняков всегда она была важным вопросом, а сейчас тем более. Також в кулуарах активно обговорювалася тема підготовки майбутніх спеціалістів. Студенти йдуть там, де легче здати екзамен. Він не хоче фізику, математику здавати, морочиться, йде туди, лише би диплом отримати. А хто ж буде працювати через 5 років на ГОКах, через 10, якщо ми прекратимо випуск студентам? Откуда брать с высшим образованием инженеров? Понимаете? И мне кажется, что собственники предприятий должны включиться в эту проблему, помочь. Симпозіум триватиме ще два дні. Його учасники проведуть пленарне засідання, працюватимуть на технічній виставці та побачать головні цікавинки Кривого Рогу.